Гучне! Святослав Вакарчук створив першу в Україні аудіопартію. Партію справжніх змін. Ми назвали цю партію «Голос». Нарешті, тепер хай навіки підуть у фейт всі, хто називав Вакарчука нерішучим. Я поведу партію «Голос» на парламентські вибори. Баритон, сопрано, фальцет! Сьогодні, на жаль, Верховна Рада перетворилась на токсичне болото, яке засмоктує наше майбутнє. Але це зовсім не означає, що бажання працювати у токсичному болоті засмоктало і самого Вакарчука. Він йде туди, щоб зробити з нього нетоксичне болото. Ми маємо це змінити. Звичайно, поки що у партії Вакарчука рейтинг менший за клітор колібрі. Але я впевнений, скоро настануть зміни, і тоді все зміниться. Якщо президент пропонуватиме зміни, ми виступатимемо за ще більші зміни. Якщо президент зрадить своїх виборців, то партія Вакарчука зрадить їх ще більше, подумали ви. Але ні, він не про це. Якщо президент зрадить своїх виборців, ми змусимо його відповідати перед виборцями. Взагалі, у поведінці Святослава відбулися справді тектонічні зрушення. Ніяких непевних заяв та абстрактних формулювань. Тепер Вакарчук чіткий, як паца та гітарні риф Рамштайн. Ми, партія «Голос», ідемо в парламент знищити стару політику. Знищити! Наш голос звучатиме злагоджено і сильно. Злагоджено і сильно. Підніміть, будь ласка, руки! Скільки нас? Поки не дуже багато. Але про серйозність політичних намірів Святослава свідчить те, що він нарешті завів свій власний інстаграм. Святослав Вакарчук з'явився в інстаграм. Хочу відкрити свій офіційний акаунт. І маючи власний інстаграм, Вакарчук тепер впевнено дивиться у своє політичне майбутнє.